Вміння підлаштовуватися гарантія того, що політик завжди зможе залишитися біля державницького корита. Особливим талантом володіють політики, які маніпулюють думкою громади та міняють ворогів на союзників. І навпаки, ось вже протягом 20 років за організовану роботу на виборах утримують посади губернаторів, прибирають до своїх рук усі бюджетні та контрабандні схеми, доростають до посад у міністерствах. Один з теперішніх нардепів колись найбільше дружив з лідером ОПЗЖ Медведчуком. Зараз намагається відхреститися від нього. Я, мабуть, найбільшу помилку зробив в житті, коли це зробив. Але в деталях, якщо сказати, ви мене як люди зрозумієте. Ну, по-перше, я був тоді, десь по віку, такий як ви сьогодні. Я там мав 32 роки. Але коли завдячуючи саме Медведчуку з'явився на політичній арені і сам нардеп. Спочатку в них були чудові стосунки, потім пішов збій і знову все налагодилося. Навіть Мукачеві його сину вдалося отримати владну більшість тільки завдяки тому, що посаду секретаря міської ради віддали представниці партії ОПЗЖ. Так донедавна і тримався міцний союз у міській раді. Зараз політик вкотре намагається звинуватити у своїх змі усіх, крім себе, на своїх сторінці в соцмережах політик публікує популістичні дописи у надії повернути свій вплив та авторитет в області використовуючи патріотів, однак реалії не надто збігаються з його планами. Такий жахливо низький рівень довіри виборців є результатом багаторічного перефарбування із качків, і скачків із партії до партії заради власної наживи. Інстинкт самозбереження та вміння використовувати ситуацію в нардепа, завжди був розвинений, не в меншій мірі ніж владні амбіції, вважаючи, що Закарпаття це його водчина, все, що робиться без нього, і не так як він хоче, це погано. Під час війни він замість купівлі бронежилетів військовим та допомоги, озброїться приватною армією під Назвою форт, яка допомагає не в гарячих точках, а тут на місці вирішувати свої маркантильні інтереси, тримаючи комунальну лікарню під своїм контролем, отримує замість зарплати лікарняні з надією, що це йому допоможе. Народ, за підсумками перемоги, пробачить політичні погляди, але не пробачить хамелеонство та негідні вчинки. Головне сьогодні щиро вміти визнати свої помилки та вчасно їх виправити. До прикладу, територіальна громада Солотвино, яка ніколи не претендувала бути ні першою, але й не другою, з обраним головою по квоті ОПЗЖ. Йому зусиллями та чіткою позицією всіляко долучається до втілення реформ і змін. Ведеться конструктивна співпраця з міжнародними партнерами. У той час, коли в Україні почалася війна, проявляється справжній патріотизм, а не популістичні гасла та заяви. Саме з таких людей нардепу варто було брати приклад, а не повчати. Після української перемоги люди будуть давати оцінку не за слова, а за дії. Війна в нашій державі дає можливість проявитися всім керманичам та зняти маски. Зокрема, в Мукачеві кошти на фінансування приватної армії знаходяться. А для військових ні, коли в містах область. Сів всіляко підтримують армію, і прославляють 128-му бригаду, роблять ямкові ремонти тільки в Мукачеві, отримуючи великі суми ПДФО, називають їх фейками та занижують надходження сум. Нещодавно міський голова Мукачева запропонував зміни до бюджетного кодексу щодо виділення громадам коштів для захисників. Варто би було звернутися до Разумкова або батька нардепа з проханням подати відповідний законопроект у Верховну Раду. Так само немає коштів і наряд інших потреб, зокрема що стосується доріг, які виглядають як після бомбардувань. Хоча наша область не в бойових дій стан доріг. Після зими можна описати як черговий варіант систематичної роботи по розкраданню та дербану грошей. Головне питання: як це сприймати закарпатцям. Як виправдання сина за батька чи суспільство має сприйняти як патріотичні кроки, за які краяни знову мають благословити сім'ю політика за його дописи? Поки, до прикладу, в Ужгороді депутати організовано та злагоджено приймають важливі рішення на користь міста, у Мукачеві боючись депутатів, посилаються на постанови Кабміну, приймають за допомогою ручного виконкому патріотичні рішення. Таким чином привласнюють собі ініціативи депутатів. Якщо Основі є патріотизм, то можливо із зони бойових дій потрібно привести вщент розбитий російський військовий танк як символ перемоги і замінити існуючий т 34 та прибрати із центру міста могили воїнів Асвободітелей, а не вирішувати свої меркантильні справи і робити вигляд, що все в громаді добре. Тож є такі політики, які за своє життя не один раз проявляють хамелеонізм, бігаючи із партії до партії та пристосовуються до вигідних людей, численно перефарбовуються заради власної наживи в умовах війни. Нерідко герої мирного часу стають. Зрадниками, а зрадники героями проте час усіх розсудить, і кожен понесе відповідальність за свої дії та вибір.